вчора вдома такий, сиджу, нічого, все нормально. Коли Маринка, жінка, каже: «Вадик, ти думаєш мені, каже, огород пахати?» Я кажу: «В смислі, який огород?» Каже: «Ну наш», каже, «я ще й цибулі не посадила. Не часнику, а вже перше число, грудня». Кажу: «Та я ще не спахав?» А вона каже: «Та ні», каже, «до сих пор», каже, «в мене вже цибуля проросла в тому пакеті». Кажу: «Та не може бути», каже, «що я, блін, свій огород би не спахав». Кажу: «Оце я дохазяйнувався». Вона каже: «Якби хто знав, що наче й плуг, і трактора», каже, «а собі огород, каже, не спахав, усім попахав». Кажу: «Ну, ізвиняй», кажу, «може завтра поїду, кажу, спахаю, як буде время». Коротше, їду пахати. Отакий пеленом свиснув у батька плуг, трактор. А що, блін, а я хочу покататися на такому звірі. На МТЗ-82-му, а що мені кожен раз на 80-ки на той газаті? А це все-таки звірюга. Та й мій не проба. Той теж дає коксу. Одна скорость, правда, рога, і то хорошо. Ну там більше всього, що щось з павуком, то вибиває. І буває іноді виявін. Ну як виявін постійно. Хоча ми як його брали, повністю коробку перебирали, мозок зривали. І то, і чого так вийшло, я не знаю, чи так виє. Ми передивилися, було все там по красоті. Ну, все нормально там було. Чого він так почав вийти? Я кажу, це він з самого початку. Та головне, що сестерні, все було там, планетарки, всі були, все нормально. В річку не заїхати. Їду через переїзд, тому що колись ми робили з батьком та з хлопцями, допомагали. Класно, ми наділо раз і я вже в себе. Так що їду пахати, не знаю, що вийде. Ну, думаю, щось вийде. Якщо мучиться, то щось вийде. Кстати, насчет плуга, я нічого не можу сказати. Не ПЛН, хороші плуги, зависить від почви. Як настроїти плуг, і все. Якщо м'яко, все хорошо, то він іде, блін, навіть і не задумає. Ну нам треба від плуга, від пелена і від помета знайти середину. Ну, так би, щоб сказати, з батьком ми думали вже, оце, що він понаварював, я вже показував відео. Найти середину таку, щоб ми могли подсолнути пахати. Спахати подсолнух і, ну так, можна було б сказати, і кучі були, і не сильно. Нам треба якось так спіймати, щоб було все по красоті. Ну, будемо робити. Я думаю, писали, купи Лемкіна, Велесагро. Та ну, нема в нас поки таких коштів, щоб його купити. Ви самі знаєте, яка ціна там за них захвачена. Блін, вони стояли хоча б там 20-30 тисяч. Ну а як казати, 100 чи скільки там тисяч за плуг? Я не знаю. Так легше самодільний каток зробити і орати отим мотивом плугом і голову собі не морочить. Зачим? Я взагалі не розумію. Сівалка там 500, 600, 700 тисяч. За що? Не знаю. Може я не брав. Да, може там підшипники, може там залізо дороге. Ну я не знаю. Ось ще введуть закон ось про той. Та вже ввели. Батько каже, вчора новості дивився вечором на роботі. Каже, що вже ввели закон, що будемо платити ми 1400 за гектар. Це налог. Ну як? Ну, я не знаю. От, ви почитайте самі. І що? Селітра на даний момент Сашко дзвонив, каже, по 25 тисяч
Що хочеш, бери 25 тисяч, блін, давай бабки і є. Так 25 тисяч, це тона. А зараз максимум з літру треба кидати по пшениці хоча б по 100 кілограм. По 100 кілограм перед посівом або з посівом. І удобрити хоча б по 150. О, тоді буде результат. А зараз, що там кидають по 100 кілограм або по 50, це взагалі по 80, це безсмислено. Зараз не та з літра. Зараз ти її в руку взяв, вона не пече ніде нічого. Ось у мене дідусько був агрономом і парторгом. Він розказував, вони раніше кидали по 50, якщо вийшов, вже кидає з літру, якщо 100, то могла пшениця згоріти. Це він сам розказував, каже, що. Я йому кажу, ми в тому году експеримент делали, кажу, по 150 кинули, навіть і більше. Він каже, а вона ще не погоріла. Кажу, ні, нормально, пшениця, пшениця. Він каже, та не може бути, каже, що ти розказуєш. От вам ті, качество може яке. Що тут далі казати? Ну все, поїхали ми, наблюдаємо далі. Кому інтересно, підписуємося, ставимо лайк, дизлайк. А ми погнали роботи. Зараз на батьковому тракторі дам копотю. Може сирувато, може й не буде пахати. Ну нічого, може засадимо його по саму раму. Хай нанімає трактор та витягує. А що робити? Надо щось начудити же. Що в цій житті? В житті нічого не начудить, я не знаю. Є любителі лічно чудити. Та й батько в мене не такий, не промах. Може і прицепи перевернуть, може там іще щось зробити. А то красота, та дивіться, в мене пруд пахає. Та в мене нас дуже пахає, можу показувати вам, що все красиво. Ну поїхали. Важкувато, бо дуже мокро. Та 4 года була люцерка і посіяна кукуруза. Важкувато йде, звісно. Ну, а що поробити? Зараз покажу, як закидає поживні рештки. Навіть містами аж вивертає, що сухенько, дивіться. Ну, тут 4 года була люцерка і потім посіяна кукуруза. Ось валок, зараз іду. Де валок лежав, це вже другий раз іду. Зараз показати його ночі валок. Ну там дебель. Дивіться. Даже качани валяються. Даже сніг прилітає вже. А я до сих пор собі огород не спахав. Ну а так ложе, дивіться. Це тільки що валок був. Зараз буду йти подивимося, заб'ється чи ні. Ну сантиметрів 20. Показувати не буду, скільки він там пахає, бо це покажи, всі скажуть, треба притоптати, не треба. Пахає як пахає, дивіться, зараз покажу ось валок був, ось видно. Оце дожився, то хазяйнувався, бляха-муха. Ну, сиро, дуже сиро зверху. Сніг іде. А я ніяк собі огород не спахаю. Пахаю шостою, пониженою і тут повишено.
Короче, якось так. Вот такая скорость. Ну что я могу сказать? МТЗ и МТЗ. Передок и передок. Офигенно классная тема. Вот так. Ну мокро, капец. Ну, пахає. Польові доски работают. Ну мокро. Мокро, капец. Тут ось мокро зверху, а там дальше вообще сухо. Ну, якби так есть декойде поставлялись бугорки. Ну це хорошо. Дедушка колись був як живий, казав, що плуг надо був трошки ями були. Із-за цього, що десь сніжок зацепляється, десь в канавку вода заходить. Ну, якось раніше так казали. А що все зливається, допустим, він казав, що все збігло і все. Ну, так вийшло. А отут, звісно, два рази він забилося. Раза два або три. Отам воно, де найбільший валок був, я ото показував. А там забилося. А так, начебто, роботає. Так воно ж мокре, капець, воно як вірьовка. Ну, ось містами, дивіться, взагалі сухо. Сухо, просто сухо. Декойде аж блокировку включав. Ну, воно на відео, я думаю, видно. Отак положив. Отут, де валок оставався найбільший, раза два забилось. Показую, як є. Ну, воно те що, воно ж не проходить. Воно мокруще до такої степені. Ось оде оцей валок лежав, ну, може раза три чи два, десь отак забилось, он видно, кучки такі пооставались. І ось оде другий раз края вже обходив, здається, яке. Ну, якби начебто земля відходить, більш-менш нормально. Так що, ну, буде де мишам жити. Так що, отакий. От така. Тут, звісно, був заліз. У мене отак. Вон видно. До сусідів, коротше, на плуг. Я в цьому году заліз. Коротше, кукурузу посадили. Ми як садили кукурузу, батько так одійшов, і ми залізли там на 2-3 рядка. Ну, в цьому году ще треба буде набрати мішок кукурузи і віддати сусідці за огород. Не знаю, кому вона там буде його давати. Ну, або там, не знаю, щось треба вирішити цей вопрос. Ну, отак от. А така, ось бачите, які глиби ось. Вообще капець. Так що, не судіть строго. Поставте лайк. Підпишіться на канал. Всім здоров'я. Всім хорошого. Хорошої погоди, врожаю. І хорошої ціни. Ну, ціна вже падає на підсолнух. Вже упала на 200-300 гривень. Всім пока, всім удачі, всім добра.